Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. На Миколаївщині працюватимуть бригади, які слідкуватимуть за дотриманням карантину, розповів голова Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Ігнатенков. З лівійської в'язниці повернулися додому українські моряки. У Миколаївському обласному онкодиспансері відтепер працює психолог. Відсьогодні на Миколаївщині за дотриманням карантинних обмежень стежитимуть оперативні бригади. Хто увійшов до їх складу і які галузі та об'єкти підлягають першочерговим перевіркам, розповів голова Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Ігнатенков. Було засідання, позачергове засідання штабу. На штабі прийнято рішення, починаючи навіть з сьогоднішнього дня, створити оперативні бригади, які займуться саме дотриманням протиепідемічного режиму в громадському транспорті по місту. Планується з завтрашнього дня виїзди по області, по містам. Не скажу, чи завтра, чи післязавтра, також буде візит до Южноукраїнська, буде візит в Коблівську зону. Тому що до нас на сьогоднішній день не надходять дані, скільки там задіяно, скільки туди взагалі приїхало людей. То члени штабу хочуть власного, щоб подивитися, що там на сьогоднішній день відбувається. Тому що туди їдуть люди з усієї України, і ми прекрасно розуміємо, що в так званий вихідний виїзд на вихідний день, там суботою, неділю буде бозна що коїтися. Тому ми хочемо подивитися, що там відбувається, як дотримуються протиепідемічні умови. Бригади будуть створені не з, скажімо так, з управління відомств людей, які там працюють, це безпосередньо, які задіяні в роботі штабу. Це керівники управлінь та відомств. Станом на 10.00 19 червня у Миколаївській області виявлено 11 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 349 підтверджених випадків, з них 57 – працівники закладів охорони здоров'я. Про це повідомила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Значним чином змінилася ситуація в місті Южноукраїнськ. Там додалось 10 осіб, тобто на сьогодні ми вже маємо 75, та в Доменівському районі там додалася одна особа. Якщо говорити більш детально про осіб, які захворіли, то це з міста Южноукраїнська, чоловік 83 років, жінка 33, жінка 57, чоловік 69, жінка 70, жінки 55, 62, 53, 25 та 65 років. Абсолютно всі ці люди дізнались про своє захворювання під час лікування пневмонії. Також з Доменівського району у нас чоловік 80 років. Він також дізнався про своє захворювання під час лікування пневмонії. Всі вони зараз знаходяться на лікуванні в Южноукраїнській лікарні. Що стосується гарних новин, то у нас на сьогодні 45 людей, що одужали. Тобто всього ми маємо 264 людини, що одужали. Найбільша кількість одужавших у нас в Новій Одесі, в Новоодеському районі – це 26 осіб. В Миколаєві – 2 особи, в Доменівському районі – 12 та в Южноукраїнську – 5 осіб. Дослідження методом ПЛР в цю добу було здійснено 90, 11 з них позитивних. Методом ІФАС 28 травня 739 досліджень, 46 з яких позитивні. Місяць у реанімаційному відділенні інфекційної лікарні, легені беззахисної плівки та одужання. Про своє лікування від COVID-19 кореспондентам Суспільного розповів миколаївець Сергій Коваленко. 38-річний член миколаївської команди з американського футболу «Вікінгс» Сергій Коваленко розповідає, карантинних заходів дотримувався від початку, скупчень людей уникає і досі. Перше враження було не дуже. Не думав, що дійде до України. Але щойно дійшло до України, звичайно, було не те, що боязко, але надав вже цьому значення. Весь захист, маски, антисептики, рукавички.
В ніч проти 24 квітня підвищилась температура. У тілі з'явився біль та сухий кашель, розповідає Сергій Коваленко. Збив температуру ліками самостійно. Згодом з'явились і інші симптоми. Та до лікаря Сергій звернувся лише 1 травня. В середу була температура 36, а вже у четвер підвищилась – 38,5. Відчув дуже сильне нездужання, не міг підвестися, просто лежав вдома у ліжку. Перший діагноз, який поставив лікар Сергієві – фарингіт. Потім рентген показав двостороннє запалення легенів. У першій міській лікарні зробили тест на COVID-19, результат позитивний. До 12 години ночі, 6 числа, мені сказали, що у мене коронавірус. І черговий лікар реанімації на Володарського сказав – готуйся, тебе заберуть в інфекціонку. Вночі Сергія Коваленка перевезли до центру лікування інфекційних хвороб. Лікарі, ті самі медсестри, просто збіглись, швидко мене поклали, почали приводити до тями, капати, збивати мою температуру і пішло моє лікування. 3 тижні не міг їсти, замість того отримував глюкозу. До апарату штучної вентиляції легень Сергія не підключали. Знаходився на місцевому кисні. Рентген легенів зробили ще раз. Мені зробили рентген, який показав, що в мене все дуже сумно. Легені були настільки вражені і пневмонією, і коронавірусом. На знімку вони були білі. Це дуже погано, як казали лікарі. Через хворобу додались проблеми зі шлунком, говорить Сергій. Вночі хірурги з іншої лікарні приїхали зробити процедуру. 3 години ночі мені допомагали, розправили шлунок, тому що я дуже кровоточив. Шлунок був звернутий, я ковтав зонд. Вони мені дуже допомогли. Мені тоді влили кров і плазму, що дозволило мені повернутися до нормального життя. І на антибіотиках, які мені кололи та капали, мені стало легше. Після того, каже Сергій Коваленко, почав одужувати. Пив багато води та зміг їсти. Почував себе гарно, втім повторні ПЛР-тести були позитивними ще протягом 2 тижнів. Мені двічі зробили тест на коронавірус, який показував позитивний результат. Тобто виписувати мене було не можна. 7 червня черговий тест показав негативний результат. За тиждень Сергія Коваленка виписали із лікарні. Рекомендація лікарів – місяць без навантажень та без занять спортом. Це найтяжче, говорить чоловік. Рекомендація лікарів – ще раз пройти рентген легенів. Якщо легені будуть в такому стані, як тоді, коли я вийшов з лікарні, то в мене не буде ніяких обмежень. Це спортзал, це тренування на вулиці. Повністю займусь тренуваннями. Сергій Коваленко вдячний лікарям, які рятували його життя. Я взагалі не уявляю, як вони там працюють. Вони вдягнені, грубо кажучи, у скафандри, в цій брудній зоні, які нічого не пропускають. Люди потіють, люди все одно йдуть і допомагають. Перше, що зробив, потрапивши додому, Сергій Коваленко зателефонував близьким та повідомив, що здоровий. Сьогодні, коли бачить людей без масок у громадському транспорті та магазинах, говорить чоловік, розуміє, що це безтурботність, яка може призвести до найгірших наслідків. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Україну повернулися моряки, які 3 роки провели у лівійській в'язниці. Це 14 членів екіпажу одеського судна «Рута». Найстаршому капітанові – 72 роки, наймолодшому – механіку – 25. Моряків зустрічали родичі. Приїхали з Одещини, Миколаївщини та Херсонщини. Тепер звільнені будуть на 2-тижневій ізоляції вдома. Ми жили всі ці 3 роки лише однією надією. Ми боролися за них кожного дня різними методами. Приїздили до Києва і до Одеси, чимало пікетів організовували, багато писали листів. У нас ось така папка документів, звернень наших. Лівійські військові захопили український танкер у квітні 2017-го. Моряків заарештували, звинувативши у контрабанді нафти. За весь час ув'язнення у справі не було жодного судового засідання. У травні ж моряки оголосили голодування. Власну партію створили мери 6 українських міст і разом підуть на місцеві вибори. Долучились міські очільники Дніпра, Миколаєва, Чернівців, Житомира, Кропивницького і Каховки. Кликали до себе і мерів Києва та Львова – Віталія Кличка та Андрія Садового. Та вони не пішли. Чому? – з'ясовувала кореспондентка Суспільного Дарина Коломієць. На тепер у партії пропозиція з 10 людей, каже міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич. Крім нього, в політсилі мери Дніпра, Чернівців, Житомира, Кропивницького та Каховки. Хто подав ідею об'єднатися, на презентації не сказали. За чий кошт існуватиме партія, відповідають так.
Ми плануємо отримувати фінансування місцеве з бізнесів, людей, які хочуть підтримати нас не лише добрим словом, а й фінансово буде створено, публічно буде створено фонд, на який різні компанії, приватні особи зможуть надавати свої кошти. За словами партійців, лідера в них немає, попри те, що об'єдналися, кожен окремо просуватиме інтереси свого міста. Пояснюють, чого хочуть досягти. Пройде об'єднання громад на територіях, і громади будуть саме вирішувати свої проблеми в своїх місцевих радах. Держава буде розподіляти фінанси через прямі фінансові відносини з громадами. У партію пропонували вступити й мерам, які мають власні проекти. Одним із них є очільник столиці та лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Проте він відмовився залишати свою політсилу. Серед тих, хто не хоче долучатися до нової партії, і мер Львова Андрій Садовий. Я розумію, що є вибори, і люди під вибори роблять окрему партію. Ну, я не є прихильник таких речей. І я зразу дав свою позицію, що партії мають будуватися на ідеологічній платформі. Коли це є виключно професійне згромадження, то не зовсім правильно. Політолог Олександр Солонтай каже, мерам великих політсил немає сенсу долучатися до новостворених організацій. Насправді всі потужні мери, і мери, які закріпились, і мери, які по один, по два рази, по три мери, вони мають свої власні партії мерів. Їм не потрібна нова партія мерів. Мери ж нові, свіжі, такі як мер Житомира перший раз, мер Кропивницького перший раз, мер Миколаєва перший раз, мер Дніпра перший раз. Йому потрібно, звичайно, шукати політичне рішення, продовження власної політичної діяльності. Коли хочеш захистити інтереси на своєму рівні, треба включитися в драку на рівень вище. Партію пропозиція створили на базі іншої політсили «Нова європейська Україна». Згідно сайту ЦВК, участі у виборах ця партія раніше не брала. Солонтай каже, мери зробили це, аби уникнути довгого процесу реєстрації нової партії. У Миколаївському обласному центрі онкології Миколаївської обласної ради з'явився онкопсихолог. Спеціаліста такого напрямку у закладі не було з 90-х років. Декілька стільців, стіл, комп'ютер та книжна полиця. Це кабінет психологині Наталії Хандубіної. Жінка працює в центрі онкології з початку березня 2020 року. Каже, кабінет невеликий, але зручний у роботі. Як ви бачите, у мене розкішні апартаменти. До речі, у них є багато плюсів у моєму кабінеті. Ви вже бачили, тут такі білі стіни, але це не відволікає пацієнтів від суті нашої консультації зазвичай. І тут нічого зайвого немає. Мені б, звичайно, хотілося, може, щоб стільці були більш зручніші, але вже є зараз, що є. У нас зараз будується корпус, у якому буде великий кабінет, в якому ми зможемо проводити і навіть групи. На консультації до психологині приходять як пацієнти, так і працівники лікарні. Сьогодні зранку вже було дві дівчини. Так якось виходить, що до психолога частіше звертаються дівчата, жінки, чоловіки. Ну, у мене був приклад, коли звернувся не чоловік, який тут лікується, а його дружина. Бо ми надаємо допомогу не тільки онкопацієнтам нашим, але й також їх родичам. Наразі у мене було три медсестрички, причому тільки дві з них звернулися щодо роботи тут, щодо психоемоційного вигорання, тому що бувають пацієнти, і це не завжди паліатив, з якими просто важко працювати. В центрі онкології психолога не було з 1990 року. Ми ввели цю посаду. Ця посада психолога існувала раніше, але більше 30 років ніхто не з'являвся попрацювати з нашими онкохворими. Зараз в умовах реформи другої ланки закладів охорони здоров'я ця посада вкрай необхідна. Ми її ввели, об'явили набір, і до нас з'явилась можливість взяти цю людину. Вона вкрай важлива, тому що якщо людина є навіть доведені результати, якщо людина працює з психологом над своєю хворобою, вона не так занурюється в цю хворобу і має кращі результати по виживаності і підвищується рівень життя. З 18 травня психологиня проводить щотижневі онлайн-консультації. Працює за методом позитивної психотерапії. Я намагаюся таки не радити, але допомогти людині, яка до мене звернулася, віднайти свої бажання, свої ресурси. Взагалі, позитивна психотерапія, в якій я працюю, вона зорієнтована на
знаходження ресурсу в людини для того, щоб справитися з ситуацією, яка в неї сталася. І ми спочатку взагалі всі консультації починаються з розмов про смерть, але потім ми починаємо розмовляти про життя. Про життя, про ситуації, про співвідносини. Зараз на стаціонарному лікуванні у центрі онкології перебувають 120 пацієнтів. На амбулаторному – 20-30 пацієнтів щодня. Консультації з психологом безкоштовні, прийом з 8:30 до 12:30. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Від часів Ольві та Кімрії до сучасності. Першу книгу у стилі поп-ап про історію міста створили у Миколаєві. Видання має тривимірні ілюстрації. Символіка міста, історичні місця, особистості, культура та спорт Миколаєва оформлені у 14 розділів. Робота над книгою тривала 2 роки. Поки що надрукований 1 тестовий екземпляр. Майбутній тираж видання – 400 примірників. Ініціювала створення книги управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міськради. Ми обрали найбільш значні віхи та якісь там теми, які потребують свого розкриття. Що всередині? Артефакти, знаки, фотосвітлини, картини, гравюри. Це все те, що збиралося багато років. Місто Миколаїв, якісь там медалі, конверти, монети, знаки. Видання розраховане на миколаївців і гостей міста. Та немає вікових обмежень. Ця книжка присвячена місту Миколаєву. І вона з'явилася тому, що досі таких книжок не було. І настав, напевно, час, щоб в місті Миколаєві з'явилася така сувенірне видання, яке буде привертати увагу до історії міста. І людина, яка, мабуть, так, навіть яка не живе, не мешкає в Миколаєві, не була ніколи в нашому місті, взяла цю книгу і подивилася, і побачила, що наше місто має багато історію, наше місто красиве, і нашому місту є чим пишатися. Над дизайном працювала Катерина Вишнякова. Протягом роботи розглянув близько 10 макетів. Над книгою в стилі поп-ап дівчина працювала вперше. Це настільки непередбачувано, враховуючи, що кожна сторінка книги має безліч додаткових елементів. З огляду на те, що ми робили це вперше, складнощі підстерігали всюди. І в розмірі якихось вклейок, і в тому, скільки матеріалів, які хотілося б внести, але не вистачало місця. Потім вже в виробництві друку було труднощів не менше, ніж у створенні макета. Загалом було складно, але цікаво і незабутньо. Основа книги – саме візуальна частина. Фотографії, 3D-моделі, конверти. Тексту у виданні небагато. Презентація відбудеться у вересні 2020 року на День міста. Друк та оформлення книги за рахунок Миколаївської міськради. Вартість враховується. Світлана Кльосова, Галина Щерба, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Мандрувати Україною – це круто. З таким гаслом троє друзів з Миколаєва спускаються Південним Бугом на саморобному плоті. Пройти річкою планують близько 100 кілометрів. Як проєктували плавзасіб та скільки часу збирали, розпитали кореспонденти Суспільного. За 30 років дружби Вадим Смага, Євген Синіцин та Дмитро Бутов, подорожуючи, об'їздили чимало країн. Цьогоріч карантин вніс скорективи в їхні плани. Зокрема, надихнув на втілення дитячої мрії – створення флоту власноруч. З настанням карантину почало чогось не вистачати в цьому сезоні. Почали думати, просто пересидіти, чи, власне, взяти до рук інструмент та зробити таку поробку. Тому це наша лайт-версія яхтингу. Але часу на підготовку вона забрала більше, ніж будь-коли. Та головне, процес приносить задоволення. О 2:30 поблизу села Прибужжя Доманівського району конструкцію почали збирати. Спочатку монтували каркас, після перерви, поки дощило, встановили 9 діжок, які забезпечили плавучість плоту. Ідею знайшли в інтернеті. Деякими матеріалами допомогли товариші. Плюс-мінус дошки, якщо їх купляти, це близько 10 тисяч гривень. Кріплення – близько 3 тисяч. Діжки, якщо їх купляти, близько 200-250 гривень за штуку. Їх тут 9. Весла уключені. Для цього заходу ми ще й шатро придбали. Якщо, власне, тільки плід, то близько 17-18 тисяч гривень. Протягом 2 тижнів йшла підготовка до сплаву. Щодня після роботи чоловіки збирались та по 2 години працювали над власним проєктом.
Насправді, ми зайняті люди, але знайшли віддушину у вигляді такого проєкту. Ми пробуємо. В цьому житті все пробуємо, в нас є різні захоплення, але цього разу для нас це щось новеньке. З обрізних дошок зробили підлогу, яку встелили килимом. За 5 хвилин зібрали тент, знесли провізію та туристичні портативні меблі. Закріпили прапор України. Південним бугом чоловіки планують йти до Миколаєва. На веслах тут буде складно, тому уключені встановлені по діагоналі. Щоб десь відійти, десь розвернутись, тому встановили мотор. Мотор, до речі, не потрібний тут потужний, тому що конструкція не швидкохідна. Просто, щоб десь проти течії йти, або десь до берега підійти. Уключені створювались для кріплення весел з підручних матеріалів, що знаходили в гаражі, що було під руками з якихось трубок, але не тому, що немає можливості, а тому, що хочеться чогось такого, ось такого моменту, такого драйву. Пліт також обладнали якорем. Попереду у чоловіків 2 ночівлі на воді. О 20:30 вони вдало спустились на воду. Круїз, жартує Вадим Смага, закінчиться в неділю. Після чого, якщо стане сил, пліт розбиратимуть та зберігатимуть на згадку. Дуже багато зараз таких новин, і цей коронавірус, і все так не дуже гарно. Але ми вирішили внести оцей позитив і піти до Миколаєва на нашому плоті, який ми власноруч зібрали, і тому ми думаємо, що все буде дуже добре, і всім бажаю відпочивати в Миколаївській області, відпочивати взагалі Україною. Це дуже добре, це дуже класно, і це дуже круто. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Ставити намети, готувати їжу, орієнтуватися у лісі. Цьому навчають у спортивному таборі «Школа виживання». Подробиці далі у матеріалі Ольги Рудої. Михайло Костельнюку 13 років. Займається айкідо в Миколаївському клубі айкідо та кікадзе 8 років. Вчетверте відвідує школу виживання, де вивчає основи поводження в екстремальних ситуаціях. Здобуті знання дають упевненість в собі, говорить хлопець. По-перше, я навчився ставити палатки, я навчився розводити вогнище, я навчився керувати цим вогнищем, я навчився готувати, я навчився виживати у лісі – це дуже класно для майбутнього, для теперішнього, тобто це потрібно всім. Школа виживання розташована в Мішково-Погорілівському лісі. Це перший заїзд. Триває 4 дні. Тут знаходяться 36 дітей різного віку – від 7 до 15 років. Діти вивчають основні правила поведінки в екстремальних ситуаціях. Мають розпорядок дня, під наглядом 3 кураторів, самі готують їжу, тренуються, чергують позмінно. Для мене важливо, щоб діти, також тут присутні мої особисті діти, щоб вони мали якісь навички і корисні компетенції, які вони зможуть приміняти. Бо я не завжди можу бути з дітьми, але в якоїсь екстреній ситуації є найбільший шанс, що дитина колись знає, що робити, вона може цим скористуватися. Цього разу співробітники головного управління ДСНС України провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Дітям нагадали, які небезпеки можуть чатувати влітку на природі та вдома. Показали одяг та спорядження рятувальників. Навчили, як правильно гасити вогонь. Вікторія Грунковська відвідує такий табір вдруге. Має обов'язки. Вночі чергує біля вогнища. Розповідає, пильно слухала спікера, аби знати, як діяти у надзвичайній ситуації. До нас приїхала пожежна машина і ми веселимося, радіємо і нам не спекотно і паралельно вчимо правила пожежної безпеки. В цьому лагері у нас вже традиція, ми вже з ними працюємо не перший рік. Такі акції проходять у нас дуже часто, але зараз, на жаль, в зв'язку з карантинними обмеженнями майже не проводимо, ну, тому що карантин. А взагалі проводимо даного роду заходи з усіма бажаючими, хто звертається до нас, ми ніколи нікому не відмовляємо. І оскільки це є один із наших превентивних напрямків у нашій роботі, а також робота з дітьми і нагадування та вивчення ними безпечних правил поведінки і пожежної безпеки, і взагалі, то це є дуже хорошим, я вважаю, правильним напрямком роботи і корисної роботи для них. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина. На цьому випуск завершено. Гарних вихідних. На все добре.